здобуття розмовних навичок, культурний обмін та подолання мовного бар'єру. Учні та вчителі англійської мови Свалявського закладу загальної середньої освіти номер 4 отримали можливість стати учасниками розмовного клубу Speaking Club в рамках міжнародного проєкту. Ми співпрацюємо з Корпусом миру давно, з 1998 року. Саме тоді перший волонтер Корпусу миру приїхав до нас у Сваляву, в нашу школу до співпраці. Тому що учні нашої школи поглиблено вивчають іноземну мову, а саме англійську. І діяльність волонтерів Корпусу миру якраз і передбачає покращення оволодіння учнями, ученицями англійської мови. Раніше волонтери самостійно приїздили до навчального закладу, але через війну було прийнято рішення проводити мовний клуб онлайн. Живе спілкування ми розуміємо всі, наскільки є важливим. І зараз ми працюємо із міс Стефані, вона проживає в Чикаго. Дуже цікава жінка, така енергійна жінка, нашим учням вона дуже подобається. І хочу додати, що це дуже хороша можливість для наших учнів покращити спілкування, покращити, можливо, для когось це навіть і побороти цей бар'єр спілкування. Також закладом освіти було підписано меморандум про співпрацю та партнерство з фондом МАНОВ. У рамках меморандуму школярі й школярки стали учасниками програми підвищення володіння і практикування розмовної англійської мови. Протягом всього цього часу наші учні справді показали досить високий рівень володіння іноземною мовою, покращили навички розмовної англійської мови, долають свій мовний бар'єр, тому що ви знаєте, що от коли ти попадаєш в освітнє середовище і з тобою розмовляють англійською мовою, і ні, вони це долають, вони, скажімо так, цього року декільком нашим учням навіть запропонували стати волонтерами. Тобто вони вже не в якості студентів-учнів, а вони вже можуть бути в якості волонтерів і самі спілкуватися, і, скажімо так, покращувати іншим учням, іншим студентам навички розмовної англійської мови. У сучасному світі є очевидною актуальність і необхідність володіння іноземними мовами. Знання мов розширює кругозір та можливості розвитку молоді. Цей розмовний клуб Стефі дуже надихнув мене далі вчити її та подолати свій мовний бар'єр. Для мене цей клуб є прекрасною можливістю займатися в майбутньому про своєю професією, жити в цьому світі сучасному, повною нових людей, нових тем. І адже англійська може нам допомогти розмовляти з різними людьми, будь-якими. Цілий світ зараз перейшов на англійську мову. Також ми можемо покращити свій рівень англійської, ми можемо стати більш впевненішими в тому, як ми розмовляємо англійською. Можемо, якщо навіть поїдемо в інші країни, ми можемо бути впевнені в собі, що ми зможемо розмовляти вільно на ній. Цей клуб є для мене як поштовхом для вдосконалення своїх навичок в розмовній англійській мові, адже спілкуючись англійською, ми знайомимося з багатьма людьми, заводимо якісь знайомства, знаходимо спільні інтереси з ними. Школярі розповідають, з радістю беруть участь у міжнародних проєктах, адже для них це можливість отримати нові знання та вміння. Я спілкувався з волонтером майже рік, тоді йому було 16 років. У нас були багато спільних інтересів, він займався спортом так, як я. Я вирішив брати участь в цьому проєкті, тому що я хотів покращити свій рівень англійської і почати вільно говорити на ній. Я прийняла участь у Engine, тому що я хотіла подолати свій мовний бар'єр. Скажімо так, я трішечки боялася розмовляти англійською, але коли я почала розмовляти з англійською мовою своєю волонтеркою, то вона сказала, що в мене дуже хороший рівень, і я завдячую своїй школі, тому що вони допомогли мені з цим. Під час зустрічі зі своїм волонтером ми виконуємо різні завдання, цікаві вправи. Англійська мова є надзвичайно важливою в сучасному світі, і я хотів покращити свій рівень розмовної мови та дізнатися щось нове про культуру інших країн. Надалі навчальний заклад планує продовжувати співпрацю з міжнародними партнерами, аби надавати школярам якісні освітні послуги.